пункт пропуску Виступовичі – ворота між Україною та Білоруссю. І саме зараз вони перебувають під особливим навантаженням. Адже криза з мігрантами на польсько-білоруському кордоні щоденно загострюється. І невдовзі Україна може опинитися у епіцентрі конфлікту. Лише за минулий тиждень у Чернігівській області було зафіксовано 15 іноземців, які намагались перетнути український кордон. З огляду на це, у пункті пропуску Виступовичі активно почали посилювати охорону. Розуміємо, що керівництво Білорусі, яке наразі є, може в будь-який час переправити потік нелегальних мігрантів з країн Євросоюзу в напрямку України. У зв'язку з цим ми посилено охороняємо державний кордон, також збільшено щільність охорони державного кордону. Наразі відбувається збільшення сили засобів, які будуть залучені до охорони державного кордону. Посилено охорону і самого пункту пропуску. З обох боків стоять бійці з щитами та автоматами. А вже за 100 метрів до білоруського кордону разом з спеціальною технікою по 12 годин чергують резервісти Національної гвардії. У разі загострення ситуації в складі військово-перетинного резерву висуваємося на розмежувальну смугу і виконуємо завдання за призначенням. У нас є спеціальний броньований автомобіль «Торнадо», який буде у разі загострення ситуації здійснювати, згідно правових норм, свої дії. В умовах посиленого режиму змінилась робота і прикордонних кінологів. Спеціально навчені собаки можуть патрулювати смугу кордону цілодобово. А також лише за запахом здатні знайти людину у болотистій місцевості навіть за поганих погодних умов. Збільшення патрулювання, збільшення чисельності прикордонних нарядів, прикордонний патруль та службових собак безпосередньо. Використання їх в охороні державного кордону вдвоїлося, то й троє. Виявити порушників прикордонники можуть із висоти пташиного польоту. Для цього використовують безпілотники, які працюють як вдень, так і вночі. У разі фіксування нестандартної ситуації дані передаються на черговий пост, а вже звідти робоча група направляється на зазначене місце для перевірки інформації. Застосовується в охороні державного кордону щодобово завищення начальника. Нам дає змогу надійно охороняти державний кордон. Використовуємо його для обстеження труднопрохідних ділянок і будь-якої іншої обстановки на державному кордоні. Так, це дає нам змогу завчасно реагувати на її зміни, так, виявляти різні роди правопорушення з прикордонних питань, ну і відповідно здійснювати затримання правопорушників державного кордону. Поруч із прикордонним пунктом пропуску зосереджені і резервні сили прикордонників, які направлені сюди з усієї України. Вже близько тижня резервісти проживають у наметовому містечку і в будь-який момент готові реагувати на усі команди. В повному обсязі посилюємо підрозділи Житомирського прикордонного загону. Значить, забезпечені для виконання завдань в автономних діях, значить, в будь-який момент готовий до дій по будь-якій команді, значить, персонал обізнаний. У свою чергу, з боку Білорусі посилення немає. Запевняють водії, яким декілька разів на тиждень доводиться перетинати українсько-білоруський кордон. Кажуть, там усі працюють у штатному режимі. Все спокійно, нічого не бачимо, ніяких тіпішок, називаємо так. Тобто, нічого не бачу, ніяких військових, може вони десь по харчах заховалися. Ну, принаймні, нам не видно. З дороги, з якої ми по якій їдемо, нас нічого не видно. Там немає ніде нічого. Там все як завжди. Дорога чиста, прикордон. Ну, в общем, все добре. Прикордонники запевняють, порушень на пункті Виступовичі зафіксовано не було. Однак посилення та резервісти перебуватимуть тут до моменту повного вирішення конфлікту на польсько-білоруському кордоні. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.